Доброго дня, шановні пані та панове, знаходимося в житловому комплексі «Квадрат», це місто Ужгород, в комплексі закритого типу, з великою кількістю паркомісць, з гаражами і з комфортним розташуванням. Знаходимося, зараз будемо переглядати трьохкімнатну квартиру. Значить, є ліфт, гарний ліфт, хороший ліфт. Ось таке розташування квартир, тобто тут трьохкімнатна, там двохкімнатна, навпроти також трьохкімнатна. Тобто на цьому п'ятачку три квартири. Наразі тут відбувається ремонт, підготовка до фарбування. Заходимо всередину квартиру і відразу ж тут така картина. З правої сторони буде гардеробна велика. Ось під відео також потім залишу посилання до наступного відео, в якому буде показано, як то все буде виглядати. Ось. Тут буде санвузол для гостей. Гостьовий санвузол. Вже стоїть плитка. На цій стороні буде дзеркало на всю довжину стіни. Також буде стояти бойлер і стиральна та сушильна машина. Далі заходимо. Величезна кухня-студія, майже 40 квадратних метрів, вона чітко розділена на зони. Ця стіна буде під робочу зону, пряма кухня, робоча зона, повністю все керамограніт, все дуже гарно буде, дизайнерські меблі. Тут по центру буде стояти стіл, буде островок, функціональний, багатофункціональний островок. Також кухня буде закомплектована вся технікою, тобто це буде і холодильник, і морозильна камера, і варочна поверхність, і піч, і кавоварка, все на світі. Далі, ця зона, тут буде, до речі, стояти хороший, якісний, гарний паркет. Він буде стояти гарно так покладений ялиночкою, дубовий паркет італійського виробника. Тут інсталяцію зроблено під телевізор великий. Тут буде величезний такий керамограніт, цільний. Він буде ставитись сюди, на нього ставиться телевізор. Тут ТВ-зона. На цій зоні буде знаходитись острівець. Буде велика така гарна місцина під відпочинок. Тут буде стояти гарний такий диван, великий, широкоформатний. Ось. А з цієї сторони буде стояти гарний стіл обідний. Також можемо то змінити трохи інакше. Туди стіл до вікна навіть краще буде. Сюди буде стояти стіл, а саме місце відпочинку буде починати звідси і буквою Г піде. Під відео також залишу посилання, як то все буде виглядати. Йдемо далі. Зона відпочинку закінчується. Починається зона проживання. Тут такий гарний, великий, широкий коридорчик. Тут буде гарне дзеркало, тут уже вивоз стоїть з підсвіткою, гарне дзеркальце, вазончики, все як має бути. До речі, підлога запакована, там знаходиться кварцвініл, там знаходиться керамограніт. Кольору він такого ж самого, як і в санвузлі. Це вже санвузол сімейний. Тут буде розміщуватись ванна, вона вже тут стоїть. Ось, запакована гарно. Буде розміщуватись ванна, тут буде зона для мейкапу з двома умивальниками. Також це все ви побачите вже, в принципі, в готовому варіанті за деякий час. Тому що вже фінальна робота відбувається. Далі є в нас три кімнати. Перша, друга та третя. Кругом панорамні вікна. Заходимо в цю кімнату. Перша спальня, велика простора. Тут будуть гарні меблі, файне ліжко. Ось так то все виглядає. Йдемо далі, друга кімната. То батьківська кімната, вона більша. В ній є два вікна великих, широкоформатних. З видом в двір. Ось. І з видом на цю сторону. Під низом також може бути гараж. Якщо вам потрібно буде, можна буде його додатково придбати. Ось так виглядає друга кімната. Кругом стеля так зроблена, що буде по периметру підсвітка. Зроблені виходи всі під світло, під підсвітку, по периметру підсвітка. Будуть точечні світильники, центральний світильник буде стояти.
Тут гарно стане гарно карніз, його не буде видно для штор. Тобто все продумано наперед. Йдемо далі. Заходимо в меншу кімнату. Вона буде або як кабінет може використовуватись, або може використовуватись як дитяча кімната. То вже за вашої потреби. Ось так вона виглядає. Тут 10 квадратних метрів, також панорамне вікно. До речі, по вікнах покажу. Вікно дуже якісне, широке. Хороше вікно. Компанія Nobilex виготовляє. З однієї сторони колір вікна антрацитовий, з іншої сторони біленький. Зараз, до речі, відбувається шліфування всіх стін, підготовка до малярних робіт. Також у всіх кімнатах, і в цій кімнаті, і в цій, в трьох кімнатах буде паркетна дошка. Вона буде кластися ялинкою італійського виробника. Тепла підлога вся німецька, по всьому контуру. Ось так все виглядає. Все чудово. Ще покажу вид вам з двох вікон в кухні. Також вид в двір. Відкриваю вікно. Ось такий вид з кухні буде. Всім бажаю Божого благословення, гарного настрою, швидкої перемоги. Купуйте перевірене, надійне і гарне житло.